16 грудня на трасі міжнародного значення Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля марки Volkswagen Polo рухався зі сторони Ужгорода та біля Мукачева допустив зіткнення з автомобілем Mitsubishi Outlander. Близько 11 години 40 хвилин за участі двох автівок трапилася дорожньо-транспортна пригода при в'їзді в Мукачево. Обидва легковики чимало постраждали. Під час зіткнення спрацювали подушки безпеки, водій автомобіля марки Volkswagen Polo отримала травми. Екіпаж патрульної поліції одразу прибув на місце події разом із слідчо-оперативною групою. На місце події нами було викликано швидку медичну допомогу, а також було забезпечено охорону місця події, огорожено місце події і викликано слідчо-оперативну групу. Під час оформлення ДТП на декілька хвилин призупинили рух на трасі міжнародного значення Київ-Чоп. Наразі оголошувати винуватця аварії зарано, адже тривають слідчі дії. У поліції в черговий раз закликають бути на дорогах обережними.